Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо паляницю, славнозвісну паляницю. Це не тільки слово пароль, яке не можуть вимовити росіяни, а і такий м'якенький, дуже смачний хлібчик. Спочатку приготуємо опару. Під відео я укажу всі інгредієнти, а зараз в мисочку вливаємо теплу воду, дріжджі. До речі, свіжі дріжджі мають приємний запах і не зліпаються в грудку. Вони повинні отак от розкришуватись. Лопаткою трохи перемішую, розчиняю в воді і одразу додаю борошно. Опара повинна бути м'якою, досить збитою. Трошки розтягую його по донцю миски. І ретельно вимішую. Зачищаю лопаткою стінки миски і роблю такий комочок. Тепер миску з опарою я накриваю плівкою. Опара повинна вибражуватися і для цього має виходити вуглекислий газ. Робимо в плівці дірки. Я протикаю ножем плівку. І тепер опару я ставлю в спокійне, тепле місце на 2 години. Тепер треба підготувати заварку. Вона потрібна для того, щоб змащувати паляницю перед запіканням. У ковшик насипаю борошно і потрохи додаю воду. Воду треба взяти кімнатної температури, не теплою. Тоді борошно буде краще розчинятися. Ретельно це все перемішую, щоб не залишалися комочки. І так, суміш у мене розчинилася. Я ставлю ковшик на вогонь і, перемішуючи, доводжу до легкого загустіння, не до кипіння. Потроху маса густіє, і тільки тепер ковшик відставляю в сторону і залишаю охолоджуватися, накривши кришкою. І так, пройшло 2 години. Опара наша збільшилася в обсязі. З'явились такі бульбашки. Чудово піднялася опара такою шапочкою. Тепер зробимо основний заміс. Для цього в мисочці я змішую воду, безумовно теплою, молоко, сіль та цукор. Ретельно це перемішую, розчиняю в воді. Подивіться, яка гарна опара, як вона чудово бродить. Тепер сюди додаю цей розчин. Тепер дивіться, це треба ретельно перемішати. Спочатку я це роблю лопаткою, зачищаю стінки миски, але це не дуже зручно. Тому раджу це робити рукою. Перемішувати, розтягувати тісто і таким чином роблю тісто більш-менш однородним. Тепер можна додати борошно. Тепер вже заміс я роблю лопаткою, дерев'яною лопаткою. Це дуже зручно. До речі, щоб тісто стало гарним, його треба довго вимішувати. Це тісто я вимішую на протязі 15 хвилин точно. Тепер вже рукою.
Ретельно зачищаю стінки миски і знову вимішую. До речі, на цьому етапі можна додати 1 столову ложку теплої води, якщо тісто дуже плотне. Це залежить від того, яке у вас борошно. У мене якраз як треба. Тепер додаю рослинну олію і знову вимішую тісто. Вимішувати тісто треба довго для того, щоб воно змінило свою структуру. Тоді воно буде краще. Тепер миску я відставляю в сторону, вона лишилась змащеною олією. І далі виміс продовжую на столі. І тепер тісто вимішую, перекатую, розтягую. Дивіться, яке воно робиться гарне, м'яке, не липне до рук. Дивіться, яке чудове тісто. До речі, вимішую без муки. Чудове тісто. Можна навіть відбивати це тісто. Від цього воно стане тільки краще. Розкриється клейковина. І так тісто вимішане. Тепер вертаю тісто знову в миску з змащеною олією. І ставлю в тепле, затишне місце для підйому. Накриваю плівкою. Пройшло 50 хвилин. Тісто підійшло. М'якеньке з пухирцями. Викладаю його на стіл і роблю обминку. Це вже недовго. Трошки обминаю тісто. І вертаю знову в миску для підйому. Тепер вже через хвилин 30. Знову накриваю плівкою і ставлю в тепле місце. Пройшло 30 хвилин. Тісто знову підійшло. Викладаю його на стіл. Тепер тісто треба обім'яти трошки, формую з нього шар і викладаю в форму. Дно форми вислала пергаментом. Форму з тістом накриваю плівкою і залишаю для підйому на 1 годину. Отак чудово підійшло тісто. Тепер змащую тісто заваркою і навіть зроблю надріз, як і повинно бути в київській паляниці. Ну, а тепер, що стосовно випічки. Перші 10 хвилин випікається паляниця під кришкою. Я спеціально зняла з кришки пластикову ручку і таким чином поставила в духовку. Останні 30 хвилин паляниця випікалась без кришки. Відкрити духовку і зняти кришку. Ось така чудова паляниця. Тепер змащую рослинною олією і залишаю охолоджуватися. І на перший погляд здається, що це дуже довгий процес, кропітка робота, але
тісто у мене стоїть, я займаюсь своїми домашніми справами, інколи підходжу до нього підмісити. І ітог – це дуже смачний хлібець. М'який, вологий, не розсипчатий. Рекомендую всім. Смачного! Дуже м'який.